До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. 3 грудня весь світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю напередодні свята 2 грудня. І з побажаннями миру, добра, радості та здоров'я підопічних інтернату вітали благодійна організація, благодійний фонд «Карітас під камінь» Української греко-католицької церкви, директор закладу, колектив художньої самодіяльності «Околиця». У залі панувала атмосфера свята, позитивного настрою та радості. «Карітас під камінь» подарував подарунки, за які мешканці були щиро вдячні. Вже стало доброю традицією, що багато років поспіль в цей день працівники установи також дарують кожному мешканцю солодкі подарунки. У мікрорайоні Малі Фільварки відзначили храмове свято. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті. У храмі парафії митрополита Андрея Шептицького було надзвичайно людно. Розпочали святкове богослужіння о 12-й годині, куди також завітала наша знімальна група. Усі парафіяни молилися до Третьої Пречистої, адже цей день припав на свято ведення Діви Марії у храм. Нам провини наші, як і ми їх прощаємо должникам нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш. Отець Юрій Біль, що є настоятелем даного храму, разом з іншими отцями звершили молитву за здоров'я усіх присутніх. Попри те, що під час богослужіння зникло світло, це не завадило щиро молитися за себе, своїх близьких і за мир в нашій країні, якого усі так чекають. Після причастя до прихожан звернувся отець Віталій, який поділився своїми роздумами про це свято. Я пам'ятаю, як змалку, що було введення, то мама казала: «Вітальку, добре си вчи, зроби добрі уроки, аби завтра принести самі п'ятки, бо як принесеш, як будеш сімків мати оцінки на введення, так тобі все буде вести цілий рік. Ви записуєте? Добре. І не забудьте поширити то з того ресурсу, де я набалакаю. Як будеш си вчити, так будеш мати такі п'ятки цілий рік. І дивись, Віталіку, боронь Боже, як будеш ти зі школи, до баби Нусі не заходив, бо я все йшов з школи, та й по дорозі зайшов до баби, та й баба Нуся щось мідала з'їсти, чого до мене такий кругленький, все був такий, вона баба Нусі годувала все. Вся дорога додому йшла попри бабу Нусю. Вона зараз лежить на постелі смертному і молимося за її спасіння. Я пам'ятаю, бабу, всі ваші ті смаколики, які ви мені давали. От, дивися, ну щоб нині мені до баби Нусі вже не вступав. От, бо то нині не можна йти нікуди в гості. У нас таке було побожне село, що у нас не тут то до жінки не ходять, а в нас навіть і хлопи не ходили по хатах. Не можна, бо то ще не буде. І дивися, нікому нічого не дай. В школі, щоб до тебе просити, нічого не дай, бо будеш цілий рік віддавати і тако з'їдеш на пси. Лишишся з нічим. Тепер давайте подумаємо, що це є. Ті всі так, забобони, а чому вони? Це не просто так. Подивимося нинішнє свято. Йоаким і Анна віддали найцінніше, що є від себе, і отримали наслідок що? Діву Марію, матір Сина Божого. Це добре? Добре. Діва Марія, жінка, дівиця, дівчинка, приходить до храму, до Дому Божого. І це є вияв благословення і реалізації Божого плану. А що забобони нам кажуть? Боронь Боже, жінка, щоб не зайшла, і хлоп, і ще ніхто не заходив, нікого в гості не заходив. Що це є? Це є насміхання з того, що робить Бог. Це обернено пропорційне до того, що Бог нам каже робити. Що треба робити, щоб отримати благословення? Прийди,
Дай милостині в цей день, більшу як все, бо будь єдною, з'єднаним, солідарним з Йоакимо і Анною. Піди в гості, принеси радість комусь, принеси добру новину комусь, принеси комусь втіху, розраду, бо цей день я роблю то, що зробила Діва Марія. Стань добром для іншої людини в інший дім, принеси благословення через себе. Це ми маємо робити в пам'ять про нинішній день, а не навпаки. Але це говорить Бог, але ми краще чуємо те, що нам говорить диявол. Та подивіться, ми маємо хрест, який ми звикли бачити, є символ нашої віри. Але диявол і його культ бере, перевертає хрест і просто мавпує Бога. І це є символом ще більшою зневагою Бога. І коли ми такі забобони практикуємо, ними живемо, на них орієнтуємо своє життя, ми свідчимо, що ми не Божі, що ми не в його вимірі його царства живемо. Ми безбожники, навіть якщо ми пішли побожно до церкви і не знати, що в цей день побожно нам молилися. Якщо ми опираємося і коригуємо своє життя відповідно до таких забобонів, які зневажливо, обернено, пропорційно віддзеркалюють віру нашу в Бога, ми є не найкращі. Бог нами не тішиться. Ми не близькі з Дівою Марією, і ми не беремо участі в тому, що Бог для нас пропонує. Ми робимо крок назад від Бога. Нехай так не буде. Тому вдивляємося в Діву Марію, нашу Небесну Матір, заступницю. Діву Марію, яка була з вигляду, нічим не відрізнялася від всіх інших діточок і дітей, але відрізнялася своїм серцем. Відрізнялася тим, що вона мала волю сказати Богові так. Введення в храм Пресвятої Богородиці або Третє Пречисте відзначається щорічно 4 грудня. Ця подія відноситься до числа 20 найважливіших свят у церковному календарі і вчить нас дотримуватися своїх обіцянок. Цього дня християни згадують, як святі Іоаким і Анна привели трирічну Діву Марію до Єрусалимського храму. Так батьки Богородиці виконали свою обітницю присвятити довгоочікувану дочку Богові. І тому священники в цей день закликають нас, людей, теж дотримуватися своїх слів, що часто ми не реалізуємо. Розказує один чоловік, що ось один добрий спортсмен хотів стрибнути з парашута. Коли його взяли в літак, піднявся на висоту, і ось його вже опустили. Він летить і знав, що має тягнути за шнурок, і парашут розкриється. Він тягне, тягне, парашут не розкривається, вже бачить навіть землю, і зо страху молиться: «Боже, я збудую каплицю, тільки поможи відкрити той парашут. Ще ближче, обіцяє ще більше, я збудую церкву, Боже, тільки допоможи мені». І ось легенько опустився на землю, бо парашут відкрився. Він стрипнувся і каже: «Одивися, що зо страху можна наговорити?» Так само і ось ми робимо не раз в своєму житті. Але сьогодні те свято нас потішає, і ми сьогоднішнє свято навчаємося, хочемо бути кращими, хочемо в своєму житті перемогти своє ненажерливе серце, свої поступки і бути святими, бо до того кличе нас Господь. Отець Роман Біль також привітав Юрія Біля із храмовим праздником і побажав здоров'я та кріпости на многі і благі літа. І в імені того ми від імені вашої і від нашої імені хочемо щиро вітати настоятеля цього храму, отця Юрія, з днем храмового празнику. Нехай Господь благословить, допомагає в служінні, щоб дарував добре здоров'я, кріпость, ласку небесну тобі, твоїй родині, маленькому Тадейчикові, щоб він тішився завжди тим служінням твоїм. І нехай Господь
дарує тих добрих парафіянів, бо вони люблять цю святиню, прикрашають ту святиню, вони спішають до тої святині, бо спішають зустрічі з Отцем Настоятелем. Нехай Господь благословить здоров'ям, кріпості, ласкою і сотворить многі і благі літа. Висловив щиросердечну подяку і настоятель цього храму. Особливий для нас день, ми парафія наймолодша в Бродах. Нам тільки 3 роки, але ми вже згуртувалися, вчимося ходити духовно, молитися, вчимося бути як спільнота. Спільнота християн, які хочуть мати добрі стосунки з Богом. Тому я нині вітаю всіх і дякую тим, хто, найперше, це гостям нашим, що хоче з нами нині святкувати, прийшли, щоб це свято зробити ще більш торжественнішим і ще більш таким приємним для нас. Тому це дякую отцям, цю Роману, цю Віталію, цю Ярославу, які сьогодні разом з нами в цьому храмі возвеличили Бога і Діву Марію. Тому я, дорогі отці, бажаю, щоб те, що ви віддаєте для Бога, було йому приємне і приносило користь у спасінні тих вірних, які Господь вам призначив. Нехай це вам вдається, щоб ви до храму привели завдяки своїм духовним старанням, привели чимало вірних до храму Божого. Нехай Господь вам цьому допомагає, благословляє ваше служіння. Нехай це священниче служіння, велике таке завдання, покладене на вас, ви вміло виконаєте. Нехай Господь це благословить і допомагає на многі і благі, і літа. Далі відбувся чин освячення води, який здійснили отці, що завітали до цього Божого дому, що в мікрорайоні Малих Фільварок у Бродах. Пошли благодать Пресвятого Духа на цю воду і небесним благословенням поблагослови її, очисти, освяти її, дай, даруй благодать, благословення Йорданової силу, що очищує всі скверни, зціляє всяку недугу, прогоняє бісів, всі підступи хитрощі віх, чини силою діянням благодаттю Пресвятого Духа, щоби вона стала слугом твоїм, що з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівками всякій місцевості освяченням і благословенням, відігненням зубної всякого злотворного, здобутком ласки твоєї, бо ти благословляєш і освячує все, й тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем, присвятим, благим, животворним твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Опісля традиційно здійснили обхід довкола храму та освятили його і людей, які розділили радість свята. Три рази, бо то третій рік праздник. Ні, раз. Камеру посвятити. Серце красне. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн. Активності в громадському просторі Бродівської центральної бібліотеки у рамках проєкту USAID Говерла закінчилися екскурсією містом і квестом. Майже півсотні активістів із числа внутрішньо переміщених осіб та жителів громади взяли участь у фінальній зустрічі проєкту «Партнерство між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування в інтеграції та адаптації ВПО у територіальні громади Львівської області», що реалізовує громадська організація «Європейський діалог» за підтримки проєкту USAID Говерла. Впродовж кількох місяців на базі комунальної установи централізована бібліотечна система Бродівської міської ради проходила різноманітні активності, спрямовані на інтеграцію ВПО. У реалізації цього проєкту партнером міської ради був благодійний фонд «Спілка без імені». Отож, все заплановано вдалося здійснити, а головне, учасники запевняють, що навіть після завершення проєкту дружба продовжиться.
Бродівчани та гості нашої громади вже планують спільні різдвяні зустрічі та обговорюють наступні теми для родинних посиденьок. У Радивилові почав діяти пункт незламності. Як він працює, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Ми знову у Радивилові. Тут у центрі міста на базі денного відділення територіального центру вже більше тижня працює пункт незламності цілодобово, де кожен може зарядити свої пристрої, випити гарячого чаю. Фактично у нас зміна починається перша з 8 години, і потім перезмінка цілодобово. В день наші працівники, вечором працюють працівники комунальних установ міста. У середині комфортно та затишно, є можливість отримати те, що необхідно. В день нашого візиту у Радивилів ми зустрілися із головою Дубинської районної військової адміністрації Всеволодом Пекарським, який поділився своїми думками з приводу пунктів незламності. Ми здійснюємо інспектування пунктів незламності. Не інспектування. Ми просто дивимося, як громада до цього підготувалася. І тут можна відзначити Радивилівську громаду, яка правильно, як завжди, виважено і мудро, так, маючи власні засоби і сили, підготувала цей пункт незламності саме для людей, які їх потребують. Також, на думку очільника адміністрації, такі речі є дуже важливими для тих, хто зараз перебуває у тилу. Я вам скажу свою думку з цього приводу, не як чиновник, а можливо, як просто фізична особа. Як на мене, пункт незламності сьогодні – це як маяк, який стоїть на березі, і коли бушує океан, і він показує, куди морякам і кораблям треба пливсти, щоб безпечно минути якісь різноманітні рифи, мілини і таке інше. Це важливо. Це пункт незламності – це не лише про якісь певні засоби комфорту. Пункт незламності – це в першу чергу про людське відношення і про промінь світла, про ту інформацію, яка людям необхідна. Розумієте, це, можливо, центр єднанності. Коли важко, ми завжди, українці, гуртуємося і єднаємося. Тому це все саме і сьогодні про пункт центр незламності саме в Радивилівській міській раді. Така ініціатива є дуже важливою, в першу чергу, на місцевому рівні, щоб об'єднати місцевих мешканців та внутрішньо переміщених осіб. У такий час, така пора, самі розуміємо, що блекаути, немає електрики, немає тепла для людей. Набрана, те, що необхідно для того, щоб людина прийшла і в перші години в кімнаті відпочинку перебувала. Наявність таких центрів доводять про згуртованість громад та незламність духу. Люди звертаються переважно зарядити телефони, погрітися, випити чаю. В день перебуває так 15-20 людей. Що можемо, чим можемо, тим стараємося допомогти людям, і щоб полегшити перебування в такий скрутний час. Українці, ми сильні, центр незламності працюють саме для усіх нас. Перемога буде за нами, хлопці відмінно працюють на лінії фронту, ми не маємо права гірше працювати тут в тилу. Перемога буде за нами. Слава Україні! Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Грач, телеканал «Броди онлайн». Навіть у складних реаліях війни життєзабезпечення Радивилівської громади є стабільне. Про це голова Радивилівської територіальної громади Микола Карапетян зазначив у виступі перед депутатським корпусом на позачерговій 37-й сесії міської ради. Звернення було приурочене до Дня органів місцевого самоврядування, яке в Україні відзначається щорічно 7 грудня. Депутатів та працівників апарату міської ради, які в час повномасштабного російського вторгнення продовжують роботу на своєму фронті, відзначили почесними грамотами. Ви підтримуєте життєдіяльність громади, влагоджуєте господарські питання, представляєте інтереси людей та забезпечуєте право кожного бути почутим. Разом ми доклали багато зусиль, щоб стати надійним тилом. Вдячність вам, бо на додачу кожен активно долучається до всіх важливих ініціатив у громаді, ефективно працює над розв'язанням проблем, спричинених війною, звернувся міський голова до депутатів
керівників відділів, структурних підрозділів, старост та працівників апарату міської ради. Побажав усім міцного здоров'я, достатку, благополуччя і головного дня кожного з нас та України – перемоги і мирного неба. Міський голова наголосив, допомагаючи Збройним силам України, забезпечуючи потреби переселенців у громаді, разом з тим вирішуються і важливі господарчі проєкти для якості людського життя. Йдеться, зокрема, про будівельні роботи та завершення капітального ремонту покрівлі у приміщенні міського будинку культури, оновлення системи внутрішнього опалення в дитячій школі мистецтв. А невдовзі у громаду планують придбати ще один шкільний автобус для підвезення учнів. Важливе напрацювання міської ради – це активна взаємодія громади із іноземними партнерами. Діалог керівників ведеться насамперед про залучення гуманітарних вантажів для допомоги армії вимушеним переселенцям, а також медичного забезпечення місцевих закладів охорони здоров'я у час війни. Цикл різдвяних майстер-класів розпочато. Про один із них – наступний сюжет. До вашої уваги. У катехетичній школі Матері Божої Неустанної Помочі розпочато серію майстер-класів по пошиті іграшок із фетру. Цього разу участь в одному із таких взяли учні 5-6 класів. Попри те, що на самому початку проведення майстер-класу зникло світло, це не завадило його реалізації. Такі майстер-класи є важливими, аби покращити спілкування між дітьми. В першу чергу, те, щоб діти могли спілкуватися між собою, поділитися різними думками і відчути цю радість, що вони не є покинуті самі в теперішніх умовах без світла чи в ракетних обстрілах. Цього разу діти мали змогу виготовити іграшки із спеціального матеріалу та, пошивши м'які новорічні прикраси для ялинки, діти із користю та задоволенням провели свій вільний час. Особливість того також заключається, що діти вчаться шити, вчаться користувати голкою. Навіть ви помітили, що в нас не тільки дівчатка шиють, а й хлопчики. На грудень таких майстер-класів заплановано 3, і кожного разу буде щось нове та оригінальне. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». У День Збройних сил України у Радивилівській громаді відзначили тих, хто захищає батьківщину, оберігає спокій українського народу. Привітали військовослужбовців із їх професійним святом Радивилівський міський голова Микола Карапетян та начальник 2-го відділу Дубинського РТЦК та СП Олександр Кузьмич. Урочистості розпочались із хвилини мовчання за загиблими у боротьбі за волю України та її народу. Міський голова вдячно звернувся до українських захисників, які мужньо тримають оборону територіальної цілісності країни та впевнено наближають нашу перемогу над ворогом. Збройні сили – міць і опора держави. Саме сміливістю української армії сьогодні карбується історія, яку вивчатимуть прийдешні покоління. Ми завжди пам'ятатимемо тих, кому завдячуємо життям та свободою. Нехай кожен захисник і захисниця повертаються до своїх сімей живими та неушкодженими, зазначив очільник громади. Доповнив вітання військовий комісар Олександр Кузьмич, побажав всім, хто в бойовому строю, сил і стійкості переможного миру. Воїнів Збройних сил відзначили почесними грамотами Радивилівської міської ради і з теплими словами вдячності їм за можливість жити на рідній землі – вільній, сильній та незалежній Україні. На цьому ми завершуємо «Броди Ньюз». Принагідно вітаю усіх причетних до Дня Збройних сил України. Дякуємо вам на інформаційному фронті за захист. Нехай перемога обов'язково буде за вами. Я ж кожному нашому телеглядачу щиросердечно дякую за перегляд і бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!